Радіо UA Чикаго. Контрнаступ, розроблений Україною спільно зі США, Британією та іншими західними партнерами. Про це повідомив міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Гіппі. За його словами, контрнаступ української армії йде за планом. Україна виправдовує наші очікування. Вони широко застосовують план, який розробляли з нами, американцями та іншими минулої зими, сказав британський міністр. Також Україна нарощує темп контрнаступу після місяців повільного прогресу. Отож, CNN із посиланням на двох американських чиновників заявили і, власне, за інформацією, Україна перекинула додаткові сили на Південний Схід, що свідчить про те, що Збройні сили України виявили потенційно слабкі місця в оборонних лініях окупантів. Дійсно, ми бачимо з сьогоднішніх новин, що наші Збройні сили, наші хлопці, герої просуваються по всіх лініях розмежування, так скажемо, по всій лінії фронту. Є успіхи і на півдні, і на сході. Єдине, що в даний момент агресор може нам протиставити, це авіація, але і в цьому питанні ми теж стаємо більш загартованішими, більш компетентними, і більше надходить допомоги, щоденно надходить допомога від Заходу. І, власне, і самі ми також виробляємо БПЛА вже в Україні, почали виробляти, і є заводи, які це вже роблять, і є інвестиції, найголовніше. Радіо UA Чикаго.